Карантин для шкіл та дитсадків Сум подовжили до понеділка 1 лютого включно. І це як мінімум. Рішення, чи виходити на навчання у вівторок, приймуть за підсумками апаратної наради в понеділок. Ми ще в два рази трошки більше, ніж в два рази вище порогового рівня. І ми маємо також сьогодні ще один летальний випадок по місту Суми. Це жінка 60 років, яка характеризується, тобто причиною смерті є ускладнення вже тих хронічних захворювань, які викликані грипом. І пізні звернення. На сьогоднішній день в стаціонарах міста перебуває 330 осіб, з них 156 дітей, хворих на грип та ГРВІ 175, з них 116 дітей, 3 з тяжким перебігом. Хворих на пневмонію 155, в тому числі 40 дітей, 13 з тяжким перебігом. Протягом епідемії в Сумах померли двоє осіб, в області – 11.